Вітаю на Суспільному. В ефірі «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про електронну чергу у дитячий садочок. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Ви можете долучатися до розмови, ставити свої запитання телефоном, а також дивитися нас у мережі Facebook. Як працює електронний реєстр? Як там зареєструватися? Та чи спрощує електронна черга процедуру оформлення дітей до садочка? Які запитання виникають у батьків і як уникнути непорозумінь, будемо з'ясовувати з нашими експертами, знайомтеся. Ірина Квардакова, начальниця відділу дошкільної та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. І Олена Голяк, голова громадської організації «Кабінет допомоги вагітним жінкам та сім'ям з дітьми» «Світанок». Вітаю вас. Доброго дня. На сьогоднішній сесії Хмельницької міської ради затвердили нову редакцію положення про порядок загальної міської електронної реєстрації дітей дошкільного віку до дошкільних закладів. Навчальних закладів Хмельницького. Це, зазначається у рішенні, робиться з метою поліпшення системи управління дошкільними навчальними закладами міста Хмельницького та вдосконалення відкритого освітнього ресурсу для батьківської громадськості. Кінець цитати. Пані Ірино, що змінилося у положенні? Хочу вам сказати, що положення, ну, якби воно не змінилось настільки сильно, але внесені зміни згідно нового закону про освіту. Тому що у нас раніше заклад називались наші заклади дошкільний навчальний заклад, а зараз ми згідно нового закону змінилися на заклад дошкільної освіти. В нас змінилось також саме... Як правильно, технічна підтримка змінилася. Ми раніше були на одному сервері обслуговували, зараз перейшли на інший. Тому в положенні потрібно було вказати зміни, щоб батьки знали, хто підтримується. Де це можна подивитись? Я побачила це, помітила це, що те посилання, яке було в старому положенні, зокрема на електронний реєстр, воно не діє, а вже інше є посилання. Батьки мають на це зважити і прийняти до уваги, так? Пані Олено, ви спілкуєтеся з батьками досить часто, і як вони оцінюють ефективність електронної черги? Так, наша громадська організація представляє батьків на міста Хмельницького. Ми часто спілкуємося у Вайсбері, Фейсбуці. І от навіть створили таке сьогодні опитування невеличке на тему, чи просто реєструватися, наприклад, в електронну чергу в дитячий садочок онлайн. От. І більшість батьків, хочу сказати, задоволена таким спрощенням, можна сказати, батьківського життя. Їм не потрібно нікуди йти з документами, вони можуть вдома це все зробити. 59% відповіли з опитуваних, що так, це надзвичайно просто. 15% не сподобалась їм така реєстрація, вони щось не вийшло. І 26% з батьків не пробували реєструватися, вони не можуть... От. Не пробували, бо їм немає потреби, чи вони... Ну, із таких, якби, відповідей, хто писав, то дехто не зміг зареєструватися, каже, що ну, в якийсь момент погано працював сайт, наприклад. Вони реєструвались, потім якась смс не приходила, і вони змушені були йти в ЦНАП дореєструватись. От. Деякі просто не пробували, бо, можливо, не знали, можливо, інформування не було такого, що можна онлайн, але зараз з цим уже краще. От. Ну, є де відповіді, коментарі, які можу потім зачитати. Добре, ми повернемось до цього. Скільки стоїть у Хмельницькому дітей на обліку? У коментарі виконуючи обов'язки директора Департаменту освіти і науки Людмили Корнієцької. Батьки вже мають заходити і дивитися, якщо дитина допущена до зарахування, протягом 10 днів батьки мають написати заяву в дошкільний заклад. Якщо вони цієї заяви не пишуть, черга відміняється
і ставиться інша дитина до зарахування. Тобто батьки вчасно не звернулися, відповідно їм дошкільний заклад не потрібен. Ми побачили дещо скорочений варіант, а насправді у черзі на зарахування зараз стоїть 1865 дітей. Так. І оці діти, це ті, хто хоче отримати, оформитися в дитячий садочок. Хоче зареєструватися в садочок. Так. Скільки дитячих дошкільних закладів у нашому місті зараз функціонує? 44 комунальних заклади і 7 приватних. 51 садочок. Ота кількість дітей, які вони зможуть отримати? Ні, не зможуть. Всі не зможуть. Знаєте, у нас на вашому сайті департаменту є реєстр. Я заходила туди. Так, звичайно. Зараз нам режисер покаже цей реєстр. Ось, як бачимо, кількість тих, хто стоїть у черзі у різні дошкільні заклади, досить кількість велика. І як ми побачимо, це різні райони, різні садочки. Дуже відрізняється кількість. Так. Скажімо, як я побачила, на Озерній багато, в центрі багато, а в Раково не так багато. Це вибірка тих дітей, які очікують на зарахування у цьому році, у 2019 році. То скажіть, пані Ірино, де черги найбільші? Мікрорайон Озерна, Виставка. І частково в центрі. Йде так, що у нас найбільше діток в черзі. Тоді таке запитання до вас. Як обирають батьки садочок? По-перше, обирають батьки садочок. Які правила? Є якісь правила? Дивіться, загальні правила для всіх. Обирається садочок будь-який. Ми не прив'язуємося до місця прописки, так як є у школах. В нас є, батьки обирають по місцю роботи, по місцю проживання, і все. Більше так, умов ніяких немає. І вікова, відповідна вікова група. Пані Олено, а є якісь садочки, які користуються найбільшою популярністю серед батьків? Так, на мою думку, це садочки в центрі міста, так як багато працює з батьків в центрі, також існує думка, що садочок з центру, він, має якісь умови покращення, також є спеціалізовані садочки, наприклад, там ортопедичний, для дітей з вадами органів зору, де... На думку батьків, там покращене харчування чи якесь покращені умови перебування дітей, вони усі там намагаються, між собою спілкуються, хочуть потрапити в якийсь такий садочок. Також, напевно, Озерна справді, тому що там дуже багато батьків проживає. Це такий район молодіжний, де багато діток. Новобудови. Новобудови, так, і там. Пані Ірино, а... коли можна зареєструватися? Скільки дитині має бути років, місяців? Ні років. Коли дитина народжується, за певний період батьки отримують свідоцтво про народження. Отримавши свідоцтво про народження, батьки можуть зареєструватися в будь-який садочок відразу. Так. Що для цього треба? Зайти на сайт. Звичайно. І внести туди дані. Батьки можуть зареєструватися самостійно на нашому сайті dnz.khm.gov.ua або звернутися в Центр надання адміністративних послуг, це Соборна, 16. З собою потрібно в Центр надання адміністративних послуг потрібно мати паспорт одного з батьків, свідоцтво про народження, документи про пільги. Всі документи в оригіналах мають бути. Якщо батьки реєструються самостійно вдома, вони мають прикріпити туди скановані копії заяв, якщо вимагає цього програма. Є таке, що можна, деякі нюанси, наприклад, можна вказати одного з батьків, не обов'язково двох. Свідоцтво народження обов'язково, тому що це є основний документ, по якому дитина зареєстровується в заклад.
А у скільки садочків можна зареєструватися? Тільки в один. Згідно нашого положення, тільки один садочок. Це так тільки в нашому місті, чи це взагалі? Ні, є така практика. Є, я знаю, що у Києві, ну, наприклад, ми так моніторили, що в Києві можна, здається, до 3 садочків. Але в нас не настільки велике місто, щоб... Ну, якби займати чергу декілька садочків. Ми завжди пропонуємо батькам, якщо немає місця в конкретно тому садочку, де вони знаходяться на черзі, ми пропонуємо садочки біля місця роботи. Є такі випадки, де живе бабуся і дідусь, тому що, ну, щоб було зручно чи забігти до дитини, чи там... Тобто батьки самі обирають садочок? Так, у нас немає з цим проблем. Ми намагаємося, ну, зважити на всі нюанси, які виникають батьки. Чи важливо місце реєстрації? Ну, звичайно, місце офіційного проживання. А, місце проживання, ні, не важливо, взагалі, абсолютно. Тобто має бути офіційно на реєстрація, але проживати можуть батьки у Хмельницькому без реєстрації. В Хмельницькій області, так, наприклад. Ну, так як в нас є, так дуже багато людей приїжджає з району. Не вимагається, ні. На даному моменті, на даний етап нас цього не вимагається. Ми працюємо згідно закону, а в законі цього немає. На що треба звернути особливу увагу при оформленні дитини в садочок? Навіть не дитини, при постановці на чергу. Звернути увагу обов'язково потрібно батькам. Це на обрання вікової групи. Тому що вікові групи в нас, як ви бачили, йдуть 4 вікові групи з 2 до 3 рочків, з 3 до 4, з 4 до 5 і з 5 до 6-7 років. Зарахування відбувається... Ну, на 1 вересня. Станом на 1 вересня дитині має бути відповідна кількість років. Якщо це вікова група з 2 до 3, то 1 вересня дитині має бути 2 роки. Якщо дитині на 1 вересня немає 2 роки, вона, відповідно, не потрапляє, її черга опускає вниз. З цим є декілька, ну, були такі нюанси, що от батьки, знаєте, як, ну, невдоволені тим, що чому моя дитина, я її поставила вікову групу з 2 до 3, а вона не підходить, хоча вона була друга, наприклад, черзі, третя, а їй станом на 1 вересня немає. Їй може бути 5 вересня, там 2 рочки. Ну, але це також не є проблемою в тих садочках, в яких є місця, тому що зарахування відбувається протягом року за наявності вільного місця. В одній з соціальних мереж активно обговорювали стан електронної черги до дитячих садочків. І от, зокрема, там було написано таке. Стояли в електронній черзі в садочок, коли нарешті з'явився запис до зарахування, через сімейні обставини не змогла у той самий день під'їхати у садочок, щоб надати документи та там писати заяву. На наступний день в списку ми були позначені як відмінений допуск. В результаті ми останні в списку черги і не факт, що потрапимо до іншого садочка у 2020 році. Я можу прокоментувати це звернення так. Дивіться, коли ми стаємо на чергу, ну, батьки стають на чергу, вони повинні ознайомитись з положенням про електронну чергу. Там написано, що на протязі, ну, зарахувальний період відбувається з 5 березня до серпня місяця. Це основний зарахувальний період, такий етап, ну, ми на 1 вересня формуємо групи. Якщо батьки були зараховані в якийсь період, етап, ну, зарахувального місяця, вони повинні звернутися в садочок на протязі 20 днів. Якщо вони не звертаються, черга автоматично їх анульовує. Я розумію, що якби є обставини різні в батьків, чи їх немає на місці. Ну, як, ну, немає, просто немає змоги прийти за якимись певними сімейними обставинами. Черга є автоматична, і вона не може, ну, якби контролювати, ну, там, такі це нюанси. Це все програма, прописана, так, програма таким чином, так, що ми не впливаємо на неї. Просто вона, як, важливо прочитати положення про електронну чергу. Якби батьки його читали, напевно, що відсотків 70-80 його не читають. Ну, є можливість поновитися? Звичайно, є. Приходить, якщо є, так, батьки. Поважні причини на те, так? Не, без будь-якої причини. Без будь-якої? Без будь-якої причини. Батьки не побачили. У нас, наприклад, от сьогодні був нюанс, що мама просто каже, я забула. Так і каже. Без проблем, по свідоцтву, по народженню, звернення, 9-й кабінет, і ми відновлюємо за хвилину, дитина відновлюється і стає в черзі по даті своєї реєстрації, по даті першої заявки в черзі. Пані Олено, а які у вашому опитуванні лунали
Да, до речі, зауваження, скажімо. До речі, якраз було таке зауваження у декількох мам, що досить погано, що немає хоча б якогось смс-повідомлення, що надійшла черга, тому що не кожен може в даний момент продовжитися, зайти. Дитина, так. От одна мама пише, що ми на той момент лежали в лікарні з дитиною. Не бачили, що нас зареєстрували. Деякі мами, до речі, пишуть, що садочки передзвонюють і нагадують, що от ваша черга підійшла, приходьте, пишіть заяву. От. Але не всі, на жаль, садочки, тому просять таке от прохання, щоб хоча б якийсь смс чи якесь сповіщення зробити батькам про їхні зміни, скажімо, в черзі. От. А також от, із таких зауважень, ну не зауважень, а запитань більше були. Мами, як враховуються пільговики? Там одні говорять, один пільговик на 20 дітей, чи да, одні звучали на 10 дітей, і теж було, якщо там в групі багато досить дітей, учасників АТО, там багатодітних, як їм прораховувати чергу, як от вони були, наприклад, 13, потім стали 14, 15, як це от можна контролювати, наприклад, цих пільговиків, де видно, що дитина, ну, там написано, я бачила в черзі, що це пільга, але таке запитання було. Так, ще от... Да, от Вікторія, мама, зауважила, що досить незручно, що можна ставати лише в один садочок в чергу, тому що вона, наприклад, змінила місце проживання, той садочок. Як буде в цьому випадку, коли змінюється місце? Дуже просто. Якщо батьки змінили місце проживання, вони стоять на черзі, в, наприклад, в садочку в центрі, змінили місце проживання на Південно-Західний мікрорайон. Вони можуть прийти до нас в департамент або звернутися в центр надання адміністративних послуг. Якщо виникають якісь питання, ми допоможемо. Переведення, звичайно, відбувається тільки в центрі надання адміністративних послуг. Вони знімаються з реєстрації з попереднього садочка, де вони стояли, і переводяться на інший. Звичайно, вони стають і в кінець черги. Це якби трошки виникають які, ну, якби невдоволення такі від батьків. Так, але враховуючи тих батьків, які стоять в черзі, ну, не думаю, що хтось би пропустив на своє місце якусь іншу дитину. Це загальна черга, вона йде по порядку, якби. А може бути якісь домовлення, що міняються діти на батьків? Звичайно, може бути так, якщо батьки між собою знайомі, вони можуть помінятися між собою, зарахувати, наприклад, сьогодні пішла їхня дитинка, а вони підуть трошки пізніше. Але це тільки, якщо батьки між собою так можуть домовлятися. Ще, будь ласка, пані. Ще от одне запитання у мам, які, ну, з якихось своїх переконань, можливо, релігійних, можливо, ще якісь, не хочуть ставати в електронну чергу, скажімо. Є такі запити, да. Є, у нас є таке. Просто, ну, хочу вам сказати, що електронна черга, вона сформована на одних правилах. І правила є одні, ну, однакові для всіх. Ми не можемо врегулювати таке питання, якби, як їхнє конкретні бажання. Це просто нереально. Якщо ми будемо враховувати всі потреби, то це буде вже не черга, а, ви знаєте, буде вже... Ніяких виключень немає. Немає. Загальні правила для всіх. От мене, наприклад, навіть ксерокопію заяви написала, що про відмову від реєстрації дитини в електронному реєстрі дітей дошкільного віку. Вона написала лист, але вже рік чекає відповіді. Скаже, що відповіді ще немає. Я просто не можу вам сказати конкретно про цю, про це звернення, але в нас подібне звернення було. Ми надавали відповідь, в поясненні було написано, так як я сказала, що черга, ну, з правилами однаковими для всіх. Ми не можемо повпливати на це. Зрозуміло, електронна черга. Бачили, як вона виглядає. Угу. Можна відслідковувати рух цієї черги. Як змінилася швидкість руху тої черги от за останній час? Ну, я вам хочу сказати, що ті мікрорайони, як ви казали, наприклад, Раковий мікрорайон, Південно-Західний мікрорайон, черга взагалі рухається там постійно. Це вже більш складні мікрорайони, такі як Озерна, Виставка. На певну кількість місць, ну, виставляється певна кількість місць. І я вам хочу сказати, що так як ми, ну, дивимося за чергою, то вона майже там не рухається, тому що ті діти, які стояли на реєстрації на таких складних мікрорайонах, вони завжди з'являються. Тому виставить керівник 25 місць, наприклад.
і завжди 99% з'являються на цю кількість дітей. Більше вона не може виставити, тому що фактично вона не може прийняти більше. Що означає виставити? Керівник виставляє вільні місця. Вона знає, скільки... То повідомляє вас про наявність вільних? Ні, вона в електронну чергу це вносить. Так. В неї є доступ до того, щоб вона могла внести свої місця вільні туди. На кожну вікову групу. Отримали зараховані діти. Так. Чи можуть батьки в самому садочку, можливо, є якась роздруківка із цього реєстру тих, хто зараховані з черги? Ну, я вам хочу сказати, що це є персональні дані. І, наприклад, якщо батьки захочуть побачити там прізвище, ім'я по батькові, ну, не кожна мама це... погодиться на те, щоб бачили це їх відомості. Да, це... Ми не можемо цього зробити. І все ж, як побачити, що все прозоро? Невже не було ніяких порушень? Ми намагаємося, відколи я працюю на цій посаді, ми намагаємось завжди допомогти батькам, війти в становище. Є скрутні ситуації, є такі батьки, які, наприклад, перевелися, але в них... важка ситуація в сім'ї. По хворобам, по пільгам, учасники бойових дій, вони нас отримують першочергове зарахування, тому що вони віддають за нас, як то кажуть, найдорожче, і ми стараємося їм віддати, як сказати, пошану, тому що ми маємо їм забезпечити їх місцем в садочку. Різні ситуації є, ми допомагаємо, але всі дітки, які потрапляють в садочок поза чергою, вони проходять в нас по комісії. На комісії, комісія засідає в нас раз в 3 місяці, і ми на вільні місця набираємо діток з певними пільгами. Так, зможу на вас перервати, в нас є дзвінок глядачам. Алло, добрий день. Ой, добрий вечір. Доброго вечора, слухаємо вас. Хочу вам задати питання, дивіться, Регново будується садочок. Можете сказати, коли почнеться формуватися черга в цей садочок? Мене звати Оля. Так, будь ласка. Дякую, дуже приємно. Хочу вам сказати, що так, дійсно, в мікрорайоні Лезново має, добудовується, якби будується садочок. Поки що ми не можемо сказати вам конкретно, коли буде на нього відкриватися черга, тому що садочок має бути переданий на баланс Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Планується відкриття на 19-20 рік. Це залежить не тільки від нас, але і від самого будівництва. Всі зусилля докладаються як від міської влади, так і від нас, для того, щоб відкрився садочок, запрацював. Як тільки ми зможемо виставити ту чергу, я думаю, ми донесемо це до людей, і ви будете проінформовані. Зараз нічого не можу сказати з цього. Треба питання. Слідкувати. Треба слідкувати, так. За інформацією, яка буде у вас на сайті. Да, так, у нас на сайті буде. Пані Олено, ще до вас запитання, чи... Я ще можу навпаки сказати гарні відгуки. Наприклад, мама Олеся пише, що в неї не було ніяких проблем, ледь не з народження стала на чергу, підійшла пора йти писати заяву, подзвонили з садочка, попередили, все зручно, записувалась онлайн. Мама Інна теж написала, що теж дуже було зручно, не потрібно нікуди йти. Можна вдома зареєструватися, правда, вийшло не з першого разу. До речі, на це потрібно звернути, що не завжди працює сайт і не завжди якісь смс приходять. Оце з цим. Це просто в зв'язку з тим, що ми перейшли на інший сервер. Це деякі нюанси, знаєте, перехідні етапи, вони завжди трошки складні. Ми все робимо для того, щоб було зручно для батьків. От вона пише, що навіть навпаки були 16, стали 14, не знаю, по якій причині. Може хтось відрахувався. Тому пише, бо я запитувала, чи може бути якась корупція, вона пише, тому навряд чи там має місце якась корупція, нам все подобається, ми задоволені, вже написали заяву в садочок наразі. От. І опитування було на рахунок, чи відповідає стан черги дійсності, чи є якісь порушення, то 76% батьків сказали, що так, все відповідає, і лише 24% написали, що не завжди. Так, на цій позитивній ноті ми завершимо нашу програму. Сьогодні ми говорили про електронну чергу до дитячих садочків Хмельницького. З нами були наші експерти Ірина Кавардакова і
Олена Голяк, дякую вам за участь у програмі. З вами я прощаюсь. До зустрічі у темі дня завтра. На все добре.